13.31 на годинку. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 53-річний житель Чернівців загинув сьогодні у дорожньо-транспортній пригоді у Дунаївцях. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за даним фактом правоохоронці порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». Наразі триває слідство. Попередні працівники поліції встановили, що 28-річний чернівчанин, рухаючись на вантажному мотоциклі «Мерседес Спринтер» в напрямку Кам'янця-Подільського, допустив зіткнення із задньою частиною припаркованого двічі вантажів «Седан», якою керував 24-річний житель Вінницької області. В результаті цієї пригоди 53-річний пасажир мікроавтобуса від отриманих травм загинув. Патрульна поліція розшукує водія білого «Део Сенс», котрий вчинив ДТП та зник з місця події. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, подія мала місце у Хмельницькому на вулиці Панаса Мирного 9 травня. 9 травня на вулиці Панаса Мирного сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій невідомий водій, керуючи автомобілем «Део Сенс» або «Део Лано» світлого кольору, допустив зіткнення з автомобілем BMW, після чого місце пригоди залишив. Відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Хмельницькій області просить всіх очевидців чи осіб, які володіють будь-якою інформацією з приводу даного ДТП, зателефонувати на службу 102. У центрі Києва припинили підготовчі роботи до спорудження меморіалу Героїв Небесної Сотні. Вчора зранку будівельники почали знімати бруківку на проїжджій частині. На місце прийшли 20 громадських діячів та родичів Героїв Небесної Сотні. Вимагали не руйнувати місце злочину. Як вдалося зупинити роботи, дивіться далі у сюжеті. Нижня частина вулиці Інститутської обнесена парканом. Нині на проїжджій частині зняли бруківку. Так розпочалися підготовчі роботи до будівництва меморіалу Героїв Небесної Сотні. Коли я приїхала, я побачила саме в тому місці, де відзначена мітка проведення слідчого експерименту загибелі Плеханова, стоять група людей, проводять брифінг, і вони про щось говорять. І я почула, що всі слідчі експерименти закінчені, і що потрібно починати там будівництво музею Майдану. І я звернулася, власне, до пана Нищука, тому що я є представником тієї потерпілої, син якої загинув, і, власне, яка проти розбирання цієї бруківки на місці проведення слідчого експерименту. І отримала масу критики в свою сторону, що я заважаю там будівництву і так далі. Пояснюю, я нікому не заважаю, але я прошу дочекатися все ж таки закінчення слідчого експерименту по цьому епізоду і залишити в спокій оцей периметр Інститутської. На алею прийшли близько 20 громадських діячів та родичів Героїв Небесної Сотні. Вимагають не руйнувати місце злочину та просять посадовців показати документи про завершення слідчих експериментів. Ми все-таки вважаємо, що найкращий меморіал для Небесної Сотні – це саме завершене розслідування по їхніх убивствах. А вже потім ми тільки можемо говорити про те, що як ми можемо вшанувати їх гідно. Тому що яка може бути гідність без того, що ми не покараємо їхніх вбивць, ми будемо заважати слідчим експериментам, але водночас ми будемо говорити, який там гарний меморіал ми їм побудували. Богдана Сульчаника вбили 20 лютого 2014 року на Інститутській. Слідчий експеримент провели, слідство завершено, розповіла його сестра. Мій брат Богдан Сульчаник, він був істориком і соціологом, він готувався захищати дисертацію у Варшаві. Він викладав, він був викладачем Українського католицького університету. І, власне, у час Майдану він був в Києві тільки 3 рази. І це, власне, була його 3-я поїздка. Він приїхав о 6-й ранку 20 лютого сюди до консерваторії і буквально через 3 години його вбили. За словами начальника управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергія Горбатюка, на цьому місці потрібно провести ще 9 слідчих експериментів. На це знадобиться щонайменше 2 тижні. Ми сьогодні, буквально годину тому, ми отримали лист від управління спецрозслідувань про те, що вони просять нас зупинити навіть підготовчі роботи, і що в найближчі, до 17 травня, вони обіцяють
завершити в чергове. Обіцяють завершити слідчі експерименти, і ми йдемо їм на зустріч і припиняємо будь-які підготовчі роботи. Через кілька годин підготовчі роботи на інститутські припинили. За проєктом меморіал складатиметься з трьох частин – стели з іменами Героїв Небесної Сотні, алеї, на які планують посадити близько 100 лип, та саду пам'яті. Також буде збережено капличку «Меморіальний хрест». Будівництво мали розпочати ще рік тому. Загальна вартість меморіалу – 150 мільйонів гривень. Київська міська державна адміністрація 2017 року виділила для спорудження меморіалу та музею ділянку землі площею понад гектар. Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільних» до Дня вишиванки відбудеться в Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради зі студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб 16 травня о 17-й на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на День вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки. Оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на третій тиждень травня, цьогоріч це співпало і святом із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують залучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також у цей день планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19-й. Сімейне наметове містечко розгорнуть перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка 17 травня. Захід відбудеться в рамках проведення 4-го фестивалю сім'ї. Про це повідомив голова оргкомітету фесту Валерій Хома. За його словами, приурочений захід Всесвітньому дню сім'ї, який святкується 15 травня. Ініціатором фестивалю сім'ї в Хмельницькому є Духовна Рада, релігійні та громадські організації міста. Основні заходи відбудуться 17 та 18 травня. В ці дні ми розгортаємо роботу так званого сімейного наметового містечка, де будуть представлені громадські організації, які опікуються сім'єю в нашому місті. 18 числа в нас буде ряд заходів, зокрема, це буде футбольний турнір, спортивні ігри в парку Івана Франка, а також дитячі забави, дитячі ігри біля кінотеатру імені Шевченка. Містечко арт-дизайну, де діти зможуть долучитися до формування дизайнерських об'єктів європейських міст. Парижу, Риму і інші європейські міста, тому що 19 числа – це День Європи. Завершить фестиваль сім'ї у Хмельницькому «Хода», яка відбудеться 19 травня о 13-й. На нічну екскурсію запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Відбудеться захід 17 травня о 20-й. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, 33 дива музейної ночі. Ночі, таку назву має екскурсія, відбудеться в рамках щорічного фестивалю «Арт-колаж». Цьогоріч він приурочений до Днів Європи в Хмельницькому. Не тільки екскурсії ми будемо багаті протягом 17-18 травня, але й майстер-класами, зокрема, з мобільною фотографією, яку проведе просто метр фотомистецтва Анатолій Іванов. Це буде і майстер-клас з виробів декоративно-прикладного мистецтва, який проведе хмельницька художниця Маріна Роля. Ми готуємо і мистецькі сюрпризи, це покази нашого подільського молодіжного мистецтва, арту, це і наші поети, і музиканти, і молоді художники. Тому, власне, буде цікаво, буде креативно і по-європейськи, по молодіжному, тож ми запрошуємо. 81-річний житель Меджибожа Летичівського району Іван Мудрик перетворив свою садибу на музей казок. Чоловік власноруч виготовляє і жесті, і пластику, фігури казкових персонажів і створює з них сцени з народних казок. Півроку тому в чоловіка був інсульт, у нього віднялась правиця. Не відновилася мова, але й після хвороби, каже його дружина Валентина, Іван Євгенійович продовжує малювати та майструвати лівою рукою. За її словами, фігури не всі задля естетики. Півтора роки тому її чоловік виготовив вітряка, який мав би перетворювати енергію вітру на електрику в його господі. Вітрак виробляв світло від електрики, який виробляє вітрак. Так і
Миколаївська область, Херсонська, там глинина, там багато вітру, тисячі стоїть. Він був завеликий, прямо такий, що, ну, як такі крила, три лопасті здоровенні, він здоровий такий, він хотів зробити світло додому, але не міг знайти генератора такого здорового. Сюжет про майстра та його витвори дивіться сьогодні у вечірніх випусках новин. У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів. Це учні шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Городка. Вони з 1 до 7 липня братимуть участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту в Харкові, повідомляє заступник головного судді обласних змагань Сергій Поліщук. На старт! Увага! Рух! Зазвичай ми виступаємо достойно, завжди ми знаходимося в десятки кращих команд України. Проте є деякі питання, на якими ми щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється. І то не в рік, а в рік по два рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань – це якби дуже складно. За словами заступника головного судді чемпіонату області, Хмельниччина – єдина в Україні область, де на змагання з пожежно-прикладного спорту запрошують дівчат. Ми вже другий рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні, такі проводимо змагання серед дівчат. От, на даних змаганнях нас представлено 21 представниця всіх районів області та міста обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка. Готуватимуться юнаки і дівчата, члени збірної команди області, каже Сергій Поліщук, на спортивній базі Державної пожежно-рятувальної частини в Хмельницькому. За його словами, тут є усі умови для підготовки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Побачимось!